У січні 2023 року Ігор отримав повістку від представників ТЦК. Уточнення облікових даних, туди-сю. Я думаю, ну ладно, уточнення, так, давай. Виписав мені повістку. Я думаю, ну скажу, подивлюсь, що там, як там. Немає такого, що типу задню здавати. Я думаю, ну, всі ми там побували, рано чи пізно. За розподілом чоловіка направили до новосформованої 22-ї окремої механізованої бригади – навчальний центр, а потім відпрацювання навичок у Німеччині. Далі підрозділ Ігора висунувся в Донецьку область. До Бахмута ми тоді не дійшли, нас тоді фосфором закинуло. От Бахмута ми були за півтора км. І дивися, а там, коротше, це місто отак от все чорне, навіть днем все чорне, таке впечатлення, що тьма там і не закінчується. Далі працювали у районі Кліщіївка, розповідає Ігор. От села там іде такий тільки підйом, типу, і далі посадка така протягується. І от це ми от цю посадку зайняли, а ці ж, типу, віддавати не хочуть. Вони ж, коротше, і касетами тоді, вертольот на нас два рази залітав, і самоліти по два теж залітали, бомбили. Наша задача була тримати позиції, не давати, щоб вони, типу, прибирались там. Ігор каже, із побратимами влаштовували засідки росіянам, чим зривали заплановані штурми. Перша беха з тої групи вони там одразу отримали і уїхали, мабуть. Центральна пішла до мене в лоб, і 80-ка ж двоє почали стріляти. Останні там по флангам нас прикривали. А я ото кажу, типу, медику своєму. Льоха, тяни калаші, типу, зараз будемо відстрілюватися. А я чую, втора касета, ляп, і туди ж. Настала різка тишина. Я тоді ще так місяць якраз світив, а я ж, коротше, з окопу вилазю, аж по пояс. І дивлюсь от це, типу. А там поле все усипано, там беха горить. Того ж дня Ігор дістав поранення. Каже, життя врятувала рука. Ми коли розкапувались, землю кидали під забор, і там під забором така, типу, горка, типу, брустера. І отож я сижу, руку отак держав сигарети, і чую тільки, оттуда з правої сторони, тільки на. Прилетіло якраз би десь в район шиї або в голову. Бо у мене, виходить, отож, я ж коли сидів, у мене рука була отак от. А воно, виходить, коли рвануло, я типа оп, і все, і спіймав. Я навіть одразу не почувствував. Я навіть не зрозумів, що воно взагалі в мене прилетіло. Осколками того ж снаряду був поранений і медик, котрий перебував поруч, розповідає Ігор. Каже, не зміг дотягнутись до аптечки, тож зупинив кровотечу підручними матеріалами. Тож, поки Льоха себе там в'язав, я, коротше, взяв этот бінт, взяв этот скотч, коротше, скотч собі намотав і потуже затягнув. Щоб воно іменно конкретно прижало. 3 місяці лікування, реабілітація. Потім були навчання пілотів БПЛА, говорить Ігор. Повернувся на бахмутський напрямок, але поранена рука так і не відновилась. Чоловіку запропонували службу в одному із миколаївських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ти ТЦКшник, а на тебе люди дивляться, наче хочуть тебе взяти отак от і... Типа того. Ну, я, понятно, що я... Що я громадянам не буду розказувати, типу, що я там такий-то, такий-то. На посту, коли був, у мене, типу, спрашують, от, а ви там, наверное, те саме. Я кажу, да, я був там. От служив там таке-то, таке-то время. І все, як би, і я оттуда вернувся. Ну, слава Богу, живий, здоровий. Ігор говорить, якщо буде необхідність повернутися на фронт, пройде підготовку ще раз та повернеться. Валентина Гурова, Суспільне, новини, Миколаїв.